на старт – увага, вибори. Виборчі дільниці вже активно приймають людей, адже з бажаючих проголосувати вже вишукуються черги. Голови комісії на дільницях Суворовського району запевняють, процес проходить спокійно, з дотриманням необхідних карантинних норм. На вході міряють температуру, пропускають лише у масках. Члени комісії працюють у рукавичках. У разі виявлення температури у виборця йому виділяють окрему кабінку, а після її використання всі поверхні ретельно дезінфікуються. Да, дві черги вже зібрали, ну, соблюдаємо норми, тримаємо дистанцію. Как бы, ну, пока в порядке. На участке сегодня все в порядке. Пришло уже проголосовавших 70 человек. Эксцессов не было. Наблюдатели внимательно следят за процессом. Пока все в порядке. Все проходит хорошо. Мы предупреждаем людей о том, что рекомендовано быть в перчатках. Конечно же, в масках. Без масок мы не пропускаем. И обязательно меряем температуру. Если же у человека есть температура, мы не имеем права ему запретить голосовать. Поэтому у нас есть отдельная кабинка для голосования. Виборці розповідають, проблеми виникли з бюлетенями. Через маленький шрифт та складність заповнення звертались до комісії по допомогу. Ну, в принципе, если бы нам на месте не объяснили, как пользоваться бюллетенями, я бы потратила намного больше времени. А так, в принципе, сложностей никаких. Приготуйте маски та свої ручки. Репортер продовжує слідкувати за виборчим процесом.